Місто Герой України. Форпост Півдня. Миколаїв закрив собою Одесу та підтримав Херсон. Майже оточений ворожими військами, вистояв. На околицях міста неодноразово точились бої, а сили оборони негостинно зустрічали російські десанти. Миколаїв готувався до кругової оборони та міських боїв. А вже за 10 днів окупанти тікали, спалюючи власну техніку. Про битву за Миколаїв розповіли учасники подій. Військовослужбовці Збройних сил України, бійці територіальної оборони, волонтери. Вот то падает? Да. Божечки, божечки. Ми проживали на території частини. І ми спали. Спали і десь в районі 4-ї години. Ми тоді не орієнтували, примірно десь в такий час. Тому що було темно ще. Ми почули, як злітають наші літаки. Ми зрозуміли, що можливо це якесь навчання, тому що в нас часто проводяться навчання, і думали, що це навчання. Діти спали, дружина, у нас ще своя собака є. Дружина каже, вийди з собакою погуляй, заодно подивися, що там це. Тільки я почав збиратися, і буквально там 10-15, може 5 хвилин, не орієнтувалися тоді до часу. Почали ракетні удари бути, почали вікна вилітати. Російські війська ударили ракетами по Кульбакінському аеродрому. Вот что происходит. Вон, видите, слышно разрывы еще. Примерно в 4 утра мне позвонила дежурная стоянки самолетов и доложила, что на аэродроме слышны взрывы. Я быстро собрался, сел на машину и приехал на аэродром. Было видно, куда был прилет. Туда, к тому месту я подъехал, увидел воронку достаточно большую. На данный момент по Николаевской области бомбят аэропорт Кульбакино. Слышны видны взрывы со стороны детского направления, предположительно Очаков. Данных о том, что собираются бомбить жилой сектор, нет. Прошу соблюдать спокойствие. Одним із варіантів їх застосування передбачалося ймовірно. Це оточення і висадка якихось диверсійно-розвідувальних сил або навіть морського десанту в районі Очакова, тому що навіть проводилися заходи, розвідка їх засланими або завербованими, які очікували резидентами на території Очакова, які збирали інформацію про місцевість, можливості щодо висадки на катерах або навіть можливості підводних якихось дій для забезпечення, скажімо так, охоплення міста Миколаєва з південно-західного напрямку. Підґрунтя для російської окупації тут було достатньо таке плотне, просто прибирається або кудись зникає адміністрація, легітимні органи правління, і ми отримуємо якогось дурачка, який чує підтримку з армії Російської Федерації, який проголошує, що нас треба рятувати, або в них такий сценарій планувався по всій Україні, де вони намагались наступати. Ми зустрілись з Віталієм Олександровичем вранці, одразу після того, як ми з'явились в центрі міста. Я спитав, які в нього плани. Він чітко відповів мені, що президент нікуди не зник, він залишився в Києві, тому я буду залишатись в Миколаєві. Пофіг, я побачив, як аргумент в нього нарізну зброю. Якщо керівник виїжджає з основної будівлі і там залишає робоче місце, це привід для паніки для всіх інших. Я розумів підвищені ризики знаходження в будівлі, але на той час було забагато роботи, яку потрібно робити прям терміново. І навіть переїзд кудись, він би збивав логістику та виконання на певний час, що не можна було собі дозволити в той час. 25-го о 16:20 приблизно Віталій Кім записав перше своє одне з перших звернень, і в ньому він вказав про ДОФ. В ДОФе мы разворачиваем точку, подвозим материалы. Те, кто
не хочет жить не в Украине, скажем так, я прошу присоединяться, потому что это реальный путь спасти наш город. Буквально за там півгодини, годину вже почали збиратися перші люди, стали привозити перші бутилки, паливо і так далі. Я тут був вже також там буквально спустя там близько годину, і ми тут стали робити першу таку роботу, пов'язану з коктейлями Молотова виключно. Почали типу інженерне всяке планування, інженерне забезпечення там обласної адміністрації, воно повністю на нас лежало. Перші години нам дали всі інструменти, які нам були потрібні, всіх замів, які за це мали відповідати, і ми почали вже укріплювати обласну адміністрацію. Перевірили там лази під нею, куди можна вийти, в разі чого і так далі. Там пропланували там шляхи відходу на підприємство чи ще кудись там поряд. Ми прийняли рішення, що ми переходимо на електронну рацію. Ми встановили собі в телефонах рації, і десь 40 людей різних були в цій рації. Какое количество у нас людей пострадавших, убитых, раненых за сегодня? Минуту сейчас уточню. Александр Федорович, повторяю, что не прошло. По Крылова 7 300-х, 1 200-й. Звідти ми отримали інформацію від коменданта щодо того, де потрібно будувати які фортифікаційні споруди. Звідти ми синхронізували всі дані і потім отримували від наших працівників щодо колон, які переміщалися. Тоді ще росіяни були, скажімо так, вони чекали тут, що люди їх будуть зустрічати з квітами, і вони так вільно переміщалися в колонах, і це дозволяло давати інформацію нашим артилеристам, де вони там переміщаються. Одне із позитивних моментів, що була взаємодія між собою, як би воно прикладно звучало, дуже сильно допомогли це соціальні мережі, і меседжери, вони зіграли велику роль. Я кажу, шуткую, в мене є друзі з сусідніх підрозділів, кажу, на той момент в мене було спонсор війни, це Red Bull і Сигнал, тому що ніколи взагалі ніхто не спав, і взагалі весь час це був спілкування. Завжди телефон був на грані того, що сяде. 26-го теж в нього вже було наступне звернення, що ми продовжуємо в ДОФі робити таку місцеву громадську тероборону. Олексій вже в ДОФі, підходьте, там будемо працювати. І в 11-й в них була зустріч з військовим по координації дій, після чого він подзвонив і сказав: Вова, треба почати робити блокпости на Херсонському напрямку. І я поїхав на місце, там якраз був де перший прильот на Баштанське шосе за авторинком. Там буквально там було місце. Я туди приїхав близько 1-ї години, записав перше відео. Прямо зараз ми тут формуємо блокпост возле моста на в'їзді в Ніколаїв. Срочно нужны люди, мужчины, песок, мешки строительные, строительный мусор, шины, лопаты, вода. Любая помощь, которая поможет нам укрепить въезд в город от наземної атаки. Одні люди працювали тут, робили коктейлі Молотова, а інші люди поїхали туди і буквально за 3 години, в прямому сенсі слова, без перебільшень, на 16-ту з хвостиком вже був готовий перший блокпост. Фішка в тому, що реально ось це спрацювало. Саме по тому напрямку була перша спроба російських військ заїхати в Миколаїв. І саме вони потрапили на цей перший блокпост. Там були вже наступний ранок, 27-го, вже перша підбита техніка. До вечора 27-го стояв блокпост на Херсонському, на Широкобальському і там. Тобто все, місто було з сторони Херсону закрите. Ми вже ходили, ці позиції займали військові з різних підрозділів. Зайшли в взаємодію з Збройними силами України, почалися виставлятися блокпости по периметру. І коли вже виїжджав в один із напрямків для виставлення останнього блокпоста, я думаю, позвоню до свого побратима Збройних сил, яким повинен там виставляти особовий склад. Спитаю, чи виставилися вони, чи не виставилися, яка там точніша точка, як мінімум для організації взаємодії. Виходжу на нього, він каже: давай тікай звідти, бо ми вже туди звалися. Ворог там буде буквально 5-6 хвилин, і ми там вже будемо вести активні бойові дії.
А я в той час вже ми там всі покришки тягаємо, якийсь там блокпост робимо. Волонтери приїхали, кажуть, все, прийняв, слухаюсь, виходить. І давай тікати, тоді звідти виставлятися вже в інше місто. Плани, безумовно, військові, доводило військове командування щодо рубежів оборони. Це щодо підходу до Миколаєва. В межах Миколаєва додатково облаштувалися ще. Долучилися до цього питання абсолютно всі бізнес-волонтери. Я скажу так, що на заклик відгукнулися декілька тисяч волонтерів, які за 2 години забарикадували майже всі проїзди по Миколаєву, щоб ускладнити, якщо що, прорив до міста. А за кілька днів, за день, мабуть, вже були їжаки, бетонні блоки вже на містах, і були обладнані всі позиції. І підготовані тисячами коктейлів Молотова, хоча я зараз розумію, що цим дуже важко було би зупиняти, але всі до цього були готові. Принаймні, першу хвилю ми би зустрічали. Десь о 13-й годині Віталій Кім виставив відеоповідомлення про те, що готується кругова оборона міста. І ми вирішили, що будемо в цей день вдома. У нас поступила команда «Круговая оборона города», потому что с стороны Каховки есть прорыв 12 танков, еще заходят силы. І перші вибухи ми почули, це таки були постріли, десь о 18-й годині вечора. Потім десь о 20-й годині також пролунав вибух, і решта дня минула спокійно. Так, це у нас що залишилося. От. Там убийців було. Убийця. Ми прийшли сюди, оскільки там було перекрито, ми обійшли з цієї сторони. Ми побачили, що тут також зібралися люди і що сюди можна підійти. Ось тут стояла перегорожена стрічка, валялися уламки танку і спалений метал, а ось там працювали військові і поліція. Ось ці магазини, які поряд, вони розбиті були, вже тут працювали робітники, вони прибрали ці вибиті вікна. Також на будинку, до речі, досі залишилися деякі вибиті вікна, і ось там будинки також видно, що вони зазнали пошкоджень. Аби громадяни могли отримувати оперативну та офіційну інформацію, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації публікував її у своєму телеграм-каналі і записував звернення до жителів області. Доброго ранку, ми з України. Доброго дня, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Ми так спілкувалися, здоровкалися з хлопцями, які охороняли квартал урядовий, скажімо так. І мені здалося слушною думкою це з цього починати, для того, щоб всі запам'ятали і привернути увагу до української проблеми. Вони, мабуть, очікуючи те, що хтось злякався і буде йти на співпрацю, вони писали і мені, і голові обласної ради, і голові, і секретарю міськради, і голові ОВА, що здавайтесь, збережіть своє місце, ви ж бачите, що відбувається з Харковом, з Маріуполем, те саме буде і з вами. Вважали, що якщо міський голова якогось міста українського здасться і скаже, вийде на площу і каже, шановні миколаївці, ми здаємося. І всі такі, да, ми здаємося. Але вони не розуміли, що українці тотально відмінні від росіян. Нам не потрібен цей батько нації, який буде управляти всіми як баранами. Ми займалися перш за все розвідкою. Можна так поділити місто, що було зовнішнє кільце, внутрішнє, і середнє, десь по околицях міста. Наш підрозділ відповідав конкретно за внутрішнє кільце, там, де був урядовий квартал. Ми були, в принципі, навчені і заточені на міські бої. Головне, що ресурс, який в нас був, його б вистачило тільки на це. Це була стрілкова зброя, якісь протитанкові засоби. Тому ми готували протитанкові мобільні групи. У місті почали проявлятись ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Автоматами со всеми воєнних тягнуть в плен. Мені подзвонили, дали команду отримувати міномети
От ми отримали міномети, тут же нам привезли відразу міни. Ми їх спочатку розвантажили, і через 15 хвилин мені поступила команда, терміново виїжджати. Люди підходили, ми ще не встигали їх переодіти, бронежилетів не було, касок не було, були тільки автомати, 2 БК. Ми це все отримали. Слава Богу, нас оділи. РДГ противника, чи незрозуміла яка група, відкрила якраз вогонь по нашій частині, обстріляла КПП, обстріляла перше, друге. І ми якраз за ними вискочили, пішли на Терновку, коли там все перебиті електросмуги були, там горіла газова колонка, справа ми прорвалися. Попереду побачили наш КРАС, ще один, який водій був поранений, він стояв на дорозі. Ну, ми вже проскочили, він помахав, щоб ми їхали. І ми вийшли на Терновський, цю розвілку на краю Терновки, там, де зайняв оборону сводний батальйон. Біля території нашої військової частини, як зі сторони Сходу, підходили особи, 4 особи кавказької національності, якоби заблудилися, шукали дорогу до нашого Миколаївського кораблебудувального інституту. Ходили, щось шукали, роздивлялися. Потім було в них виявлено мітки, які вони виставляли на периметрі військової частини. Потім, під час, вже коли затримання було, виявлено, що в них було по 6-8 паспортів, валюта різна була різних країн, що дуже здивувало, що дуже багато було російської валюти. Взагалі не орієнтувалися по місту Миколаєву, взагалі не орієнтувалися, де знаходяться, розмовляли вивченими фразами. Як ми потім вже зрозуміли, що це були вивчені фрази, тому що на майбутньому ще були затримані особи, ще, і це у них як була методичка, по якій треба було їм працювати. Колони техніки з Херсона рухались одночасно кількома шляхами. Їх намагались самотужки зупинити жителі сіл та селищ. Кто виноват? Мужики! К вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой. Я на своей земле. И мы на своей земле. Дайте нам пройти. Форсування річки Дніпро здійснювали підрозділи 126-ї бригади берегової оборони 22-го армійського корпусу. Після форсування було нарощено зусилля, введено в операцію підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ в складі 247-го десантно-штурмового полка і 108-го десантно-штурмового полка цієї ж дивізії. Вони вели наступ в напрямку Херсон-Миколаїв вздовж автомобільної дороги. Досить потужне було угруповання. Угруповання, скажімо, було спроможне виконати задачу, поставлену ним вищим їхнім керівництвом Збройних сил Російської Федерації, але зважаючи, вони не врахували ментальність українського народу та жагу до перемоги. Це не наше. 1 березня у Баштанці російську армію зустрічали автоматами, мисливськими рушницями, коктейлями Молотова та палаючими шинами. Остаточним став удар військових Збройних сил України. Частині російської техніки вдалося пройти далі, але без машин із боєкомплектами. Інші відступили. Через Баштанку намагалася просуватися 49-та армія загальновійськова противника. Підрозділи територіальної оборони підготовили місто до оборони, зупинили разом з місцевим населенням ці колони. Підрозділи все-таки обійшли Баштанку, тому що їм потрібно було виконувати завдання. Недопущення противника чи проходу противника через Баштанку примусило противника вносити корективи в його плани. Зірвало, скажімо так, темп наступу, знизило темп наступу, не дало своєчасно виконати визначені їм завдання, вийти на Вознесенськ. Тому Вознесенськ було вчасно там зруйновані мости, і тому противник не пройшов через річку і не перетнув її в напрямку на Одесу. Українським військовим не вистачило 8 годин, аби перегрупуватись та не допустити окупації Снігурівки. Можливо, вони передбачали це. Тобто в нас в планах було, але є
фактори, які впливають. Наприклад, час на переміщення військ. Це людина не може, наприклад, бігти на протязі певного часу з визначеною швидкістю. Тому було визначено завдання частинам, але вже до того часу підрозділи Збройних сил Російської Федерації вже зайшли в Снігурівку, встигли провести першочергові заходи з підготовки міста до оборони, і тому вже було ускладнено, скажімо так, звільнення Снігурівки. З поганим настроєм відбувалися перші бої, тому що перше враження, в книжках пишуть, якщо 10 разів перевищує тобі за чисельністю, за потужністю ворог, треба здатися. Тобто варіантів не було. Але, на щастя, багато молодих хлопців, територіальної оборони та волонтерів, та просто людей, мисливців, вони цих книжок не читали, вони взяли в руки зброю, прикордонників, взяли в руки зброю і просто почали стріляти по росіянам. Они все большие населенные пункты обходили, а потом уже когда спустя время мы все увидели, что они находились и в Снегиревке, и заходили в другие населенные пункты, уже брали под контроль их. А так они обходили, чтобы большую территорию, наверное, захватить колоннами. За цією переправою пролягає автодорога Н-11. Звідси від села Калинівка до Миколаєва 18 кілометрів. 2 березня українські військові підірвали міст разом із російським танком, чим зупинили наступ багаточисельної колони ворожих військ в бік обласного центру та дали можливість артилерії розбити техніку окупантів. Північніше Миколаєва в напрямку Калинівка-Вознесенськ вела наступ 49-та загальна військова армія в складі 205-ї окремої мотострілецької бригади і 34-ї окремої мотострілецької бригади. Одна из колонн возле Николаева. Вот то, что осталось от наших братьев, які прийшли нас спасати. Вот пушечки. І пушечки, я вам скажу, націлені в сторону міста, не кудись. І вони заходили вздовж висохшого водосховища на територію, хотіли прорватися Кульбакінського аеродрому, захопити аеродром як плацдарм, щоб туди пішли повітряні десанти і закріпитися іменно по цьому рубежу, іменно по Кульбакінському аеродрому. Через Олександрівку, південніше Миколаєва, через Корабельний район, Жовтневий, вів наступ 20-та дивізія мотострілецька в складі 33-го мотострілецького полку та 255-го мотострілецького полку. Перший бій наш був 4 березня 2022 року. Приблизно 11:30, 12 годині, десь в такому приблизно часу, отримали завдання видвинутися на свої бойові позиції, зайняти оборону, замаскувати техніку і спостерігати за повітряним і наземним противником. І буквально через хвилин 10-15, можливо 20, десь так, почався штурм наших об'єктів. Я в свій монокль подивився, побачив 2 силуети броньованої техніки. Як потім вияснилося, що це була бойова машина десанту. І я почав наблюдати, як по нам летять трасіруючі пулі. Побратими наші відпрацювали, видвинулися і почав працювати я. З крупнокалібного пулемета. Відпрацював. Якраз їхня техніка під'їхала до наших запасних позицій, близько підійшли. Але вони, я так зрозумів, що поняли, що ми чи нема там нікого, чи що. Вони вийшли з машини і пішли оглядати територію, дивитися там щось. І ми тут почали вести бій з ними. Буквально десь почали ми бій вести, вони побачили, зрозуміли, що по ним ведуть огонь, вони швидко по машинам і давай нам у відповідь стріляти. Десь буквально через хвилин 30 бою, вже безпосередньо, бо в нас відстань була десь 100-150 метрів. Отак ми вели бій. В той момент якраз згуртувалися всі військовослужбовці. Ці хлопці всі молодці, як, скажімо так, як один кулак, ми зібралися і дали
бій противнику. Після десь півгодини до нас ще на допомогу приїхали поліція, сотрудники поліції. Ми заходимо, зав'язуємо бій. Потім отримую вказівку про те, що попробуй зайти їм в тил, обійти зі сторони. Тому що вони зосередилися, у нас йде перестрілка між собою, але вони прямо зосередилися біля КП, каже, ти попробуй зайти з іншої сторони. Ми на постійному радіозв'язку з нашими військовими, щоб вони розуміли, хто збоку починає заходити. Заходимо, починається знову бій, вони це вже в паніці починають відступати, тому що думають, що їх кільце там беруть. Коли вже почали їх палити, вони відійшли. Я тоді вже записав це відео, що він під нашим контролем. Державний прапор України, аеропорт Кульбакіна відбили, орків вже більше немає. Як кажуть, звичайні патрульні поліцейські з вояками разом. Слава Україні! Коли російську техніку відбили зі сторони села Миколаївське, ще 5 машин наступали від авіаремонтного заводу. Мій побратим з гранатометом був, і ми почали їх зустрічати. Він зробив перший постріл, їхня колона одразу почала роз'їжджатися в різні боки, і один автомобіль їхній заховався за нашим об'єктом військовим. А друга їхня вся остальна техніка розвернулася і почала виїжджати в протилежному напрямку. Ми їх, відповідно, почали по ним стріляти. І виходить, ворожий автомобіль, який заховався за нашим військовим об'єктом, вони розвернули там АГС, станковий гранатомет, автоматичний гранатомет, і відкрили по нам вогонь. Десь буквально 10-15 хвилин ще був бій, і потім почали відходити. Відходити противник почав, дали координати скупчення ворога нашої артилерії. І наша артилерія почала їх бити. І це ще дало більше можливості відкинути ворога подалі. Вони йшли по польовим дорогам. Бронетехніка в них пройшла, і на Кульбакіно заходили по польовим дорогам. І тоді, благодаря тому, що 406-та бригада включилась, благодаря тому, що люди з сел давали нам інформацію в прямому ефірі, скажімо так, ми знали про те, що ворог пересувається буквально за 5 хвилин після того, як він там з'являвся. Ми вже коли туди приїхали, вже перший бойовий контакт пройшов. Ми вже заїжджали для підтримки охорони і оборони. Вже за деякою інформацією, вже тяжка техніка трошки відійшла. Трохи, може, і моторошно було. Їздиш по місту, дивишся, де може бути там основна слабка якась точка. Поїхав туди, там люди роблять блокпости. Поїхав туди, там люди роблять блокпости. Там якісь гранатометники гуляють вулицями. Ми готувалися до вуличних боїв, на кшталт там Грозний, там 94-й, 95-й. Думали, що буде просто тут місто вижжене, але ми його здавати не збирались. Але минулось, вони не дійшли, їх зупинило зовнішнє кільце, їх зупинила наша славна артилерія. Командир на... Какого? Авиационного. Какой части? 59882. Откуда сам родом? Прям родился родом? Да. Дальний Восток. Воинская часть где находится? Першого трофейного тигра бійці підрозділу територіальної оборони пригнали із вже окупованої на той момент Снігурівки крізь 50-кілометрову сіру зону. Нам говорят, что нужно доставить оружие местным партизанам в Снегиревку, и там подбитый тигр находится. Если есть возможность его сюда притянуть. Там местный там он был простреленный, колеса были порванные. Они как-то его поставили на ход. Колонны с русской техники находились, грубо говоря, за мостом. Они сразу тут были, уже кто-то пожженный авиацией, артиллерии, где-то были просто брошены. И мы, когда объезжали взорванный мост, который сзади нас, то полностью вся трасса была в технике. Какая-то брошенная, какая-то сгоревшая.
И мы вот проехали прямо до Снегиревки, передали оружие, ну и на этом же «Тигре» вернулись уже в город. Ще одним важливим об'єктом для російських військ був Миколаївський міжнародний аеропорт, закріплення в якому дозволяло б ворогу використовувати його інфраструктуру для перекидання своїх військ та подальшого наступу на Одесу. Це стратегічно важливий об'єкт, утримання і оборона якого буде залежати і не допустить противнику потім в подальшому використовувати його для нарощування зусиль. Прикладом може бути аеродром Чорнобаївка в Херсоні, який використовували для базування вертольотів противника і утримування якоїсь частини військ. Тоді була перекрита сама центральна автодорога, виводили ми особовий склад через Матвіївку низом, для того, щоб зберегти, тому що ми не розуміли, яка в них техніка. Це різну інформацію, хтось сказав, що там блуждаючий танк, хтось сказав, що там 3 МТЛБ знаходяться з озброєнням. Тому і на той час ще не було такої техніки, яка б змогла протистояти там танку і всього іншого. Були там РПГ, ну я вважаю, що в нічний час на автодорозі на відкритому просторі це було б неефективно, як для особового складу, що могло привести його до його загибелі. І було прийнято рішення відходити з іншої сторони, заходити з слабкої сторони ворога і приймати участь у бойових діях та захищення нашої рідної землі. Зранку мене набрав пан генерал Марченко і каже, є інформація, це вже було як близько 9 години, я якраз там знаходився на цій об'їзній. Каже, є інформація, що в аеропорт зайшли. Тому потрібно терміново, зараз ми створили групу, щоб ти їх завів. Ти місцевий, ти знаєш, як провести, як заїхати в той напрямок. Але щоб ти розумів, що від траси ти вже не заїдеш, тому що повністю під їхнім контролем. Після чого я там вже побачив зведений загін, повів їх через іншу дорогу, там, через Матвіївську, під берег. Ми з тієї сторони аеропорту за мною біля лісу стали і почали планувати операцію, як заходити сюди і проводити зачистку. Це було на швидкоруч, проведено таке зібрання, і туди війшли підрозділи. Це були КОРД, Національна поліція, Альфа, СБУ, 73-й спецназ на 2 козаках, частина тероборони і патрульна поліція. Зі мною хлопці вже на чолі. Ми здійснювали штурм тут з 2 напрямків, 73-й спецназ на козака з одного напрямку, а ми відволікали на себе увагу з іншого напрямку. Після чого здійснилося вогневе ураження вишки, яка, така, як називається тут, оглядова вишка. Ми пішли на зачистку. Провели повністю зачистку разом з всіма силами кожної будівлі. Вилізли на дах. На той момент знаходилися. Я зі своїм хлопцем на 2-му поверсі тут, прямо з аеропорта вели бій в тому напрямку. А інші КОРД, Альфа, вони вже з інших будинків там також вели бій, щоб нас не змогли оточити і не піти штурмом і не прорватися на територію аеропорта. Після такого тривалого часу, до речі, заповнився мені дуже такий момент. Я завжди дивлюся на 2-й поверх і згадую, як я їв тут морозиво. Я стою спиною просто за колоною, і тут мені боєць каже: командир, а будете морозиво? Кажу, де ти його взяв? Каже, так тут от є в морозильній камері морозиво, не розставши. Кажу, звісно, давай. Він мені кидає морозиво, плодово-ягідне. Так, я відкрив. Я просто стою, цей час прострелюють, хлопці відстрелюються, також мої там також за колонами стали. А я стою просто спиною, так, зброя, їм морозиво це. І в той момент, коли мій же боєць повернувся до мене, там прополз далі, каже: о, тут ще кава є, кавова машина. Повернувся, тільки хотів сказати мені, в цей момент з танка вдарило прямо в колону вниз. Від вибухової хвилі, які вікна ще були цілі, вони
розлетілися всі. Мене оглушило. Вони думали, що я поранений, тому що від морозива, ну, як я його їв, воно потекло, а воно ж такого кольору, як кров. І вони думали, що я поранений, підбігають, там, відразу кричать, там, командир 300-й. Кажу, ні, все добре, відійди, передай мені доїсти морозиво. Так струсив стікло і доїдаю це морозиво. Ми спустилися вниз, ми розуміємо, що це така мішень велика, але закріпилися, ну, на низовині вже. І в цей момент там вони почали працювати по нам градом. Де нас запустили градом? Намагалися піти на штурм. Відбили штурм. Слідуючий раз запустили градом. Чекали ми вже знову, що вони підуть на штурм. Але вони в цей час, у зв'язку з тим, що 89-ка з іншої сторони, вони в такому полукільці, ми зайняли аеропорт і тримали його під контролем. З іншої сторони на об'їзній 79-ка і почала вона звідти вже знищувати мінометним вогнем їх же напрямок. Вони приймають, вони починають приймати рішення відходити назад через трасу, назад, куди вони заходили сюди. Ну, таким чином ми відбили даний напрямок. Так, от орки залишили техніку, тут побросали все разом з гранатами, всіма іншим. І втікли. Отак от. Окупанти повністю покинули місто та аеропорт, відступивши у бік Херсона, села Шевченкове, селища Луч та Снігурівки. Тривали обстріли міста. Попали в нашу казарму. І 10 наших строковиків, яких ми вивезли тоді, вони залишилися на охороні частини, загинули. Я пам'ятаю, що я якраз дивився, коли ракета пішла, і кажу, ну неможливо, ну хоч хто-то. Вона попала прямо в штаб. Прямо в штаб нашого батальйону, в казарму. І саме тяжкий момент був, коли 8-9 березня вони почали відводити війська з-під Вознесенська. Там вони створили дуже великий кулак ударний. По інформації місцевих жителів, до 1000 об'єктів бронетехніки, автомобільної техніки. Вони готувалися до форсування Південного Бугу. І вони 2 рази наводили переправу. Але наша артилерія дуже швидко розбиралася з ними. І вони там стояли десь неділю. І ми очікували, що цей весь броньований кулак піде на нас. Це було, от тоді було б дуже велике питання, чи могли ми вистояти. Але вони чомусь вирішили і пішли на Снігурівку, на Давидов Брід, а в подальшому на Кривий Ріг. Коли ми бачили кількість військ, які надходять, нових військ, і рухаються через Миколаїв вперед, я вже зрозумів, що Миколаїв, власне, не в безпеці, тому що ракети долітали, і артилерія ще ствольна долітала сюди. Але що на Миколаїв звернули увагу, сюди кинули війська, і що ми вже почали від оборони, ми почали невеличкий наступ. І, власне, треба сказати, що 6-7 місяців лінія фронту не зміщувалась між Миколаєвом і Херсоном. Проте вже було зрозуміло, що вони вже вперед не зможуть рушити, не вистачить їм сил, а ми вже підготовлені. Є результат. Ми місто відстояли. Хоча деяким не надіялись на це. Я скажу навіть більше. Навіть в Києві великі чиновники були впевнені, що місто паде. Скажімо, це була така неожиданність для многих, що місто вистояло.
Ворог продовжував хаотичні обстріли міста та наближених до ліній зіткнення населених пунктів із різних видів важкого озброєння, вбиваючи цивільних та руйнуючи інфраструктуру. Втім, в ході контрнаступу Збройні сили України звільнили Херсон та відігнали ворога за Дніпро. Відтоді у Миколаєві стало відчутно спокійніше.